Так, дякую, шановні колеги. Переходимо до другого пункту, підпункту одного нашого питання. Це стан дорожнього покриття. Прошу з інформацією Олександра Миколаївича Сосна. I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay. Відповідно до рішень виконавчого комітету Лубенської міської ради були прийняті, точніше, затверджені переліки вулиць відповідно до фінансування, які попали у поточний ремонт в цьому році. Це рішення від 24 квітня цього року. Це такі вулиці. Коротко їх прочитаю. Перелік величенький, ну тим паче буде цікаво, будете знати. Це поточні ремонти, ще раз повторюю. Вулиця Вишневецьких, вулиця Льва Толстого, провулок Метеорологічний, вулиця Драгоманова, вулиця Братська, Сірика, Авіаторська, Гайдая, Тернівська, верстатобудівників. Провулок верстатобудівників, вулиця Фабрична, Індустріальна, Деповська, частково, вулиця Осовська, також частково, Робітнича, Залізнична, 1, 2, 3 провулки залізничні, вулиці Метеорологічна, Лермонтова, Польова, Кононівська, Короленка та 1 провулок Короленка. З цього переліку, на даних видах робіт, хочу сказати, працювало 6 дорожніх організацій. Це крім нашого комунального підприємства «Шляхрембуд», ще одне державне підприємство, Лубенська філія експлуатації доріг, так звана ДЕТ-640, і 5 приватних організацій були задіяні для того, щоб максимально в стислі строки провести, використати дані кошти і завершити робіт, ямковий ремонт цих вулиць робіт. Оскільки, якби працювала одна, дві організації, то ці кошти ще були до цього часу не освоєні і проводилось би їх асфальтування. Так ми їх ефективно на протязі практично 3 неділь могли б і швидше зробити, але ви бачили, що пішли дощі, прийшлось трошки призупинити роботи з даного виду робіт, оскільки погодні умови не дозволяли проводити асфальтування. На сьогодні ці всі роботи завершені. На жаль, за обмеженого фінансування включити нові переліки вулиць змоги не було. Тому було прийнято рішення. У нас планувалися капітальні ремонти доріг вулиць, з капітальних ремонтів вулиць кошти були перенесені знову ж таки на поточний ремонт. І завтра, вже я вам зачитаю проєкт рішення, завтра буде виконавчий комітет, де ми пропонуємо проєкт, поки що проєкт рішення, знову ж додатково включити вулиці в поточний ремонт. Я їх зачитаю, щоб розуміли, це ті, що в планах стоять після, скажімо так, 29 числа ми зможемо приступати до робіт. Це вулиця Щелканова, Ботанічна, Гвардійська, провулок Гвардійський, Петра Лубенського, другий провулок Садовий, Остаповишній, Південно-Кільцева, Північно-Кільцева, третій провулок Північно-Кільцевої, Дружби, Шкільна, Кам'янопотіцька, Прикордонників, другий провулок Кам'янопотіцької, Українська, Партизанська, Дачна, Ініціативна, Будівельників, Поліни Осипенко, Нова, Барвінкова, Заводська, Інститутська, Ляскіна, Депутатська та Олега Кошевого. Це знову на залишок коштів, ті, що у нас сьогоднішнього дня перенесені, як я сказав, з капітального ремонту на поточний. Так, знову ж таки, перелік вроді великий, але всі вулиці міста закрити не вдається. І тому чекаємо наступного сесії Лубенської міської ради, яка відбудеться 13 червня, де обіцяють, що будуть виділені, точніше, нами в місті будуть зароблені додаткові кошти, які, можливо, при волі депутатів будуть направлені на виконання робіт з капітального та поточного ремонтів як доріг, так і тротуарів міста. Коротенько сьогодні все. Те, що я шкув, виділялось нам, ми його освоїли. Частина об'єктів, яка вступає з 29 числа, повірте, організацій достатньо у нас. І вони, я думаю, за неділю дві ці кошти освоїть і роботи будуть виконані. У минулому році ми багато зробили тротуарів, як ви бачили. В цьому році, на жаль, поки що проекти в нас маються, але за відсутності коштів поки що до тротуарів практично не приступали. Крім тих місць, де
дуже великі ями були, незручності для пішоходів. Чекаємо на терпіння 13 червня, коли буде сесія, поділені додаткові кошти. Дякую за питання. Вся біда наших лубенських доріг, що вони побудовані за принципом корита. Вибачте на слово. Ні, вода не стікає, там зберігається, і тала вода, дощова вода, машини його товчуть і пропадає весь асфальт. Весною сходить асфальт. Розповідаю вам, ви подивитесь, де стоїть калюжа. Так. Ось представник стадіон у нас центральний є. Там стоїть проти магазина «Меркурій», чи тепер «Хвилинка» там, калюжа. Так склався рельєф, там балка постійно на протязі 50 років, там немає ні дощової каналізації, стоїть калюжа. Подивіться, там сантиметрів 30, коли дощ пройде, ми вже міряли нівеліром перепад, стоїть калюжа, ну ні одної ямки немає. Я не хочу сказати, що не повинно бути водовідведення, але якби ну, фахівці, будівельники знають, у нас сплановано, що цей потік води з дахів будинків, здійснюється намощення будинку, так звані відмостки, потім з відмосток на зелену зону, з зеленої зони на тротуар, з зеленої зони, якщо там розділяє з тротуара, знову на зелену зону, і знову ж таки повинна вода спрямовуватись на проїжджу частину, яка є з бортами, з бордюрами так званими. І там вже розташована дощова каналізація. Так що дорога сама по собі передбачена, що вона приймає всі стоки, які відходять, розпочинаючи від житлових будинків. Але дійсно повинні бути нахили як продольний профіль, так і поперечний. Ідеального немає, звичайно, блються, десь калюжі стоять. Це бічі, але сказати, що це вже так край критично. Да, взимку, коли замерзає, розмерзається, а влітку вона асфальт не тримає води. Калюжа, ви ж розумієте, вона не висихає, вона впитується через зринує через щебінь і таке. Асфальт не являється герметиком і герметичною. Все одно треба звернути. Звертаємо увагу, як ви бачили, грейдерування узбіч, де немає бордюрів, такі вулиці Кива, Толстого, Драгоманова. Ми проводимо, Вишневецьких провели, ви бачили. Так що займаються комунальні служби відповідно. Саме, може, у вас є інформація, все-таки, коли ж відкриють вістру, що... Ні, це питання трошки не в нашій компетенції. Я за що кажу? Бо компетенція, це я розумію, але ж інтерес є в тому, що наше військове містечко, можеш, якщо його... Ну, інтерес є, ви розумієте. Якщо там тільки будуть їздити фотографуватись туди на місце, а вже ж там перепортувалися на Півдніпро. Ну, хочу сказати, сьогодні так. Був, то ведуться роботи, може, у нас задовільними темпами, як хотілося би, але... Не припиняється, бетоновоз сьогодні стоять. Ну, тобто ми будемо воєнне містечко розбивати, навіть якщо ви завтра зробите там золотий. Ну, зрозуміло, але це ж дорога, вона й повинна функціонувати. Дороги для того і будуються, щоб вони рухалися. Не хочу сказати, що міст не потрібен засулю, це незручності як для мешканців міста, так і сел, сіл. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Ще питання. Скажіть, будь ласка, коли закінчиться цей совєтська закалка по поводу ямкового ремонту. Взять, наприклад, вулицю Петра Зленька. Доопрацювалися цим ямковим ремонтом, що там їдеш, як потерпиш. Якщо коснутися безпечності дорожнього движення в разі екстреного гальмування, тим більше по цій вулиці є дві школи, діти, це діти, вони вертаються додому в сторону Кислого. Перебігають дорогу, щоб зробити екстрене гальмування, бо у цій тертушці ти не зможеш зупинити машину так, як автомобіль зупиниться на нормальному покритті. Ну, я не експерт, не хочу дискутувати на цю тему, чи це збільшує гальмівний шлях, чи зменшує. Хочу сказати, що дозволена максимальна швидкість руху відповідно до правил дорожнього руху по місту складає 50 км на годину. Водії повинні цього дотримуватись. На жаль, вони його перевищують. До нас надходять маса звернень, щоб тільки асфальт, як ви кажете, зробили якийсь ремонт, зразу вложіть уже лежачого поліцейського. Ну я сміюсь, скажу, так можливо давайте їх не ремонтувати, та щоб швидкість не перевищували. Це не невірний підхід. Але інше хочу сказати. Те, що ви кажете, ямковий ремонт. Ну якщо хтось дивився, вчора Луцьк, новини.
Хто дивився? ТСН, по-моєму, не важливо. Засадили квітами. Засадили квітами, звичайно. Ну, якщо так, то ви бачили, це Луцьк, обласний центр. У нас таких ям тут немає, ямковий ремонт проводиться. Так, да, що він не відповідає якимсь критеріям, як ви кажете, дещо перевищує це гальмівний шлях. Я думаю, при швидкості 50-60 км воно не збільшить суттєво. Хочу привести приклад. Я тільки за капітальні ремонти, але наведу вам один приклад. Ми зробили проєкт вулиці Черешєва, сказав, що зняли з капітального на поточний. У нас, ну, до речі, в місті 350 вулиць, провулків і тупіків. Зробили проєктно-кошторисну документацію, капітальний ремонт вулиці Монастирської. Частини навіть, не всю 100%, без борта, тобто без заміни, тільки там, де вже їх немає, що вони вилучились. Це був проєкт виготовлений в минулому році. Вартістю 11 мільйонів, а в нас усього виділено 3 на ремонт. Ми одної вулиці не можемо зробити, коштів таких просто не вистачає. Були б кошти, робили залюбки з вами, капітальні ремонти, нове покриття. От проголосують депутати, виділять на декілька десятків мільйонів, будемо робити капітальні. Та чого ж не спрашуючи за це? Надзвичайно дороге задоволення, капітальний ремонт. Добре, а як ви пояснити оцей казус, який вийшов з вулиці Монастирської від 9-поверхівки до заправки, там, як вона зараз називається, ну, бувша там біля Лавалі. Да. Що спочатку зняли асфальт, потім дочекались, поки повбивають ями там такі, що і колеса люди втрачали. А потім скажіть дякую, що у нас народ трохи не розбирається в законах, не трохи, а взагалі не розбирається в законах і не повісили ці всі свої затрати там на міську раду і так далі. Чому потрібно було чекати скільки часу для того, щоб повністю знищити покриття, а потім його навіть не відремонтувати, а можна так сказати, просто заляпати оті такі вибоїни і на цьому закінчилось? Тому що після цього, так би мовити, ремонту, ну, нічого не змінилося, стало ще гірше. Я вам зачитував, зрозумів. Ні, ну, так ви зачитували, а поясніть, будь ласка. Не потрібно показувати, але там люди рухаються, дійсно є такий прецедент. Як ви знаєте, дорога планувалася до виконання, ремонту я зачитував її, провели фрезерування для того, щоб ось як чоловік задавав провести все-таки якісний ремонт, не якимись ямками, бо там вже було практично ямка на ямці, доцільності не було через кожні пів метра робити ямку. На жаль, як я сказав, погодні умови пішли, потім дощі не дали нам зробити, дійсно покриття зруйнували і це зроблений не ремонт. Та організація, яка там проводила, ну, яка підходили люди, дійсно, запитували, що це ви робите. Це чорнове закрили просто щебінь, який вилітав із-під основи дороги. Надалі буде проведено верхній слой там сплошним покриттям. Ті ями, де вихри зроблені. Просто роботи ще не завершені. Ну, а вони завершаться в цій п'ятилетці, там, в наступній. Ну, я ж вам сказав, все залежить від фінансування. 13-го часа чекаємо. Ну, це поняття таке дуже... Ну, я не депутат, будуть виділені кошти. Ви мене можете запитати, що виділені кошти відділом не освоєні, я вам відповім. А коли будуть виділені кошти, це не до мене. Кошти, а скільки тоді виділилося це коштів з місцевого бюджету на ці роботи, які проводяться? Я вам скажу, тут близько я зараз не сумував, можу сказати те, що ми виконали. Майже 1 800 46 000, близько 1,9 мільйона, це вулиці ті, що я вам прорахував. І плюс іще плануємо десь 1 800 000, це поточному ремонту зробити. Дозвольте ще питання. Ви казали, що невозможно повредити диск і скат. Ні, можливо, чого ж не можна. Та можливо, звичайно. Ні, ви кажете, що там було пошкоджено, я не чую. Ну, от, диск стойки при ямі, по-моєму, то лі 16 сантиметрів по вулиці Петра Слинька. Більше року назад це случилось. Ми балакали тільки що за вулицю Вишневець. Ну, не так за Петра. Тут касається, що візде за ями, за оці ями. Я вас зрозумів. Тому фрезерування і провели. Там глибини ям не було, там максимум 2-3 сантиметри глибина ям на Вишневецькій. Те, що виходила, людина вірно підмітила, там вже руйнування основи пішло. Тому прийшлося закрити тонким слоєм асфальта, просто щебеневу основу, щоб вона не розліталася, не руйнувала дорожнє нижнє полотно.
А покриття буде рівноцінне, сплошним, під асфальтоукладчик там уже буде зроблено капітально. Так може на таких от ділянках дорог треба знаки встановлювати, щоб водії можна бачили? Можна, і квіти висаджувати можна, потрібно. Ну це так, да, це дуже смішно. Просто... Ні, не смішно, я повторяю, ну да, скільки просто... ямок ви считали, знаків просто не хватить, повірте, це точно. Ну так, значить, чого ж за податки у людей же ж не спрашують, є кошти або немає? Податки всі люди платять, а на ремонт дорог коштів не вистачає. І так виходить. От, я судився з КП «Шляхрембуд». Так, це давайте, ну, зараз «Шляхрембуд» буде цікаво. Давайте задавайте продовження. По «Шляхрембуду» ми будемо «Шляхрембудом» розбиратися. Ну, люди сидять. Якщо у вас є час, у нас немає часу. Добре. Зайдете, поспілкуємося по тому питанню. Прошу. Коротше, дорог як не було такі, не можна. Ні, дороги робляться, як ви бачите. Скажіть, будь ласка, ви як спеціаліст в даній галузі, асфальтне покриття місця, на який на вантажопотік транспорту розрахований і на тонажність? Ну, я не готовий вам сказати розрахований. Ці дороги побудовані в нас, ви знаєте, всі за радянських часів. Вибачаюсь щось. І тому, на які вони там розрахувалися, звичайно, тоді вантажопотік один був, вантажопідйомність автомобілів була зовсім інша, і конструкція дорожнього одягу, звичайно ж, не передбачала такі навантаження. Це питання по поводу цього питання, яке чоловік задавав, Едуард задавав. Потік транспорту в зв'язку з закриттям Засульського мосту перенесли через військове містечко по цьому відрізку дороги, за який тільки розмовляли. Далі він по... Героїв Чорнобиля, сюди Садова і Петра Слинька, вибір є, або Радянська. Фабрична, ну є потік. Да. От тепер мені скажіть, будь ласка, дорожне покриття оцих вулиць, предназначення для руху транспортних засобів більше габаритом 10 тонн? Так. Тобто Петра Слинька предназначена з розташуванням від проїжджої? Шури, які йдуть, ну, 40-60 тонн, то точно вже ні. А 10 тонн – це не навантаження. Хорошо. Я, будучи мешканцем однієї з цієї вулиць, неодноразово вже ми тут піднімали це питання на міськраді. Транспортні засоби, вага яких перевищує 10 тонн, і дорожнє покриття, яке розташоване від жилих будинків менше 6 метрів, це дозволено? Дозволено. Дозволено. Тоді про яке ми йдемо з вами розмову, на що вам тоді гроші давати просто на ремонт дорог? Якщо ми пускаємо 50-60 тонні машини по цих відрізках, вони просто його руйнують, і ми його п'ять ліпим коржом, вони його зняли, і на цьому кончилось. Запитання, як ви бачите, по місту вивішені дорожні знаки, як ви сказали. Вони навіть... відбудуються ні один. Ну, я ж вам відповідаю. Взагалі дозволена маса автомобіля 8 тонн, як ви бачили. По всіх їзних артеріях міста і навіть у центрі достатньо цих знаків вантажному руху. Рух заборонено, 8 тонн навантаження. Ну, на жаль, в нас, я ж не поліція, яка має право штрафувати. Їздять наші навіть призники. Я розумію, що коли людина заїхала десь раз, колись, можливо, є виробнича необхідність. А в нас транспортні підприємства, які бачать ці знаки, і ми бачимо ці автомобілі, які кожен день йдуть простують містом. Я вас тут підтримую, стоїть. Ну, на жаль, поліція працює, як працює. Це до них задасте питання. Листів, повірте, кожен місяць лист, вживайте заходи. Наради кожного понеділка проводяться, загостримо увагу. Ну, вони апелюють тим, що в них то недостатньо в штаті людей. Таке. Якщо можна, я після вашого виставу, я вам покажу фотографії з однієї з вулиць місця, там, де ви кажете, дозволено дорожне покриття по розташуванню від будинків, все це. Нема, ось ви ж бачите, ось їдуть під, а по вулиці Шевченка, під вікнами їдуть. Нема таких обмежень. Покажу. Це по звуку ізоляції, я, можливо, ще з вами можна децибели, які там. А те, що на якій відстані вулиця, ні, це не регламентується. Я вам покажу просто стан дорожнього покриття, ну, розташування від будинків до проїжджої частини і результати руху транспортних засобів по цих дорогах. Просто покажу вам фотографії. Це ви думаєте так? Чи це лабораторно, чи кимось підтверджено? Я вам покажу те, що видно, там не треба лабораторії, там треба бути зовсім дураком, щоб цього не було. Ну чому ви рішите?
Ви бачили, які, ну я не хочу апелювати, подивимося, не заперечую, вулиця Шевченка. Там стоять взагалі дореволюційні, я маю в виду до революції 1917 року, будівлі. І які там фури ходили, і ніхто не скаржився, міст, коли був відкритий увесь рух, там за 2 метри от дома йдуть, і дома чомусь не рушать. Всі на фундаментній основі, на секундочку. Та на фундаментах, будинок без фундаментів не будується, він на сохах там дерев'яний. Так, да, там нема фундаментів. Так, я за що й видно. Ну, давайте так, це вже деталі, ну, ми щас, я ж вам усі дороги щас не скажу, що треба. Сола, людина каже, ну потрібно капремонт, але це кошти надзвичайно великі. І робимо. Ріоратютюнника зробили, як ви знаєте. Частини ж вулиць ми робимо, капітальний ремонт. Зробили ті вулиці, по яких немає нагрузки. От це ви так рішили. Брали з того, що є мільйон, на мільйон може. Парадянський на мільйон ми зробимо 200 метрів дороги. Що це вирішить у рік? Ну 200 метрів перекрили, ідеальна дорога. Далі нема нічого, яма. То може зробити ріоратютюнника 100%, та хоч одна вулиця буде. Олександр Миколаївич, а в'їзд в Лубни зі сторони Києва, де Новаківське кладовище, напроти нього великі ями, хто має їх, чи це місто, чи хто має їх ремонтувати, чи планується? Слушне запитання. Значить, хочу повідомити вам, що наша мережа дороги завершується біля вулиць. Ну, якщо з центра ми рухаємось, всі знають авторинок і молокозавод, вулиця Індустріальна. Оце межа автомобільної дороги, яка закріплена за містом. Далі все те, що в сторону автозаводу йде, це служба автомобільних доріг області. Обслуговує її і ремонтує. А від Мгарського перехрестя? Ну, Мгарського в нас такого не існує. Давайте скажемо так, вулиця Вишневецьких, де танковий переїзд. Оце межа теж наша. А танковий переїзд, він ваш чи вже підпорядковується служба автомобільних доріг? Ну, він так званий, там ви побачите, вифрезеровано є там, навіть... Ні, це місто чи це вже служба автомобільних доріг? Ну, якраз ото межа. Оце межа. На початку чи от ви знову так, я там... Показати вам лист до служби доріг, вони розповідають, що він наш. Ми кажемо їхній, ну зробимо ми, це, я думаю, вже за 10 метрів ми не будемо. Немає в них земельних, кадастрових ділянок. От ми спорили за місто, це який зараз на ремонті Засуцький, де там межа. Відповідно до норм, міст, ну звучить так, 40 метрів від мосту їхній. Там навіть є, отут коли ви до танкового переїзду, або в сторону Скалайденець-Клипачів, дорога Петра Олександрівська, вибачаюся. Там його видно чітко по структурі асфальта. Дорожні служби обласні, вони помните, колись була так, ну, мода, не мода, може вірно було, вони не дрібнозернистий асфальт вложили, а поливали бітумом і зверху гравієм засипали. Оці межі дуже чітко видно, де вони в нас по місту проходять. Так що, якщо ви зацікавитесь, підете. Останнє питання. З приспуски на Терни, де межа? Ну, у нас тут автобусна зупинка, скажімо так, високотехнічна розвертається кінцево. Поворот наліво, вулиця Зайкевича, це і далі пішла теж служба автомобільних доріг. Так. Виходить, усі в'їзди в місто Лубни убиті, і ми нічого там зробити не можемо. І там починається кінець світу. Ну не хочу сказати, що у нас ідеально, але все таки працює. У нас єдиний в'їзд, хочу сказати, ну, в незадовільному стані, скажімо, з нашої сторони. Це вулиця Дипольська, яку я зачитував, ми туди ніколи не доходимо. Район НКО, за НКО туди, знаєте, де сільхозхімія була колись, от там участок, він розбитий, дійсно кошти великі, ну там засипаємо ще днем його. Це один межа в нас там теж зрозуміла, вона чітко колишня та заправка, як автозаправочна станція, там, ну тут ми недоопрацьовуємо. Це дійсно наш один в'їзд міста, який не в гарному стані, скажімо. Одним словом, одна дорога не бить. Прості люди, водії, на кожному хабі вибоїні проклинають місцеву владу і кажуть, що це їм вигодно, тому що вони щорічно там чи ще якимось періодичністю отримують відкати, там є схеми і інше, інше. Я кажу це, що про нормальні водії розповідають і таксісти. І... запитання. Я хочу єдине, що з часу всі в інтернеті, ми з гаджетами різними, подивіться, вартість одного квадратного метра асфальтобетонного покриття, ямкового, я хотів сказати, і стане все на свої місця, які відкати. Коли у нас от 370 до 400 зараз іде,
коли подаємо це чужим, стартують під 600-700. Подивіться, скільки ямковий ремонт, такі ж самі дороги, що в Києві, що в Пирятині, що в Хоролі. Ну, приблизно ж стан одинаковий, асфальт одинаковий, у нас в Україні. Подивіться, скільки там коштує, вартує один квадратний метр ремонту по питанню. Скільки? Це стане на світі. Це в порівнянні воно. Ну, говорити можна, вірю, але ми й так, вже тут приїжджали гості з інших міст. Ну, заїдьте в Хорол, подивіться. Я не хочу сказати, що у нас ідеально. Я вбачаю, що перебиваю вас, але заїдьте в Лохвицю. Лохвицю одна як дорога проїзна, яку райслужба автомобільних доріг зробила. Що ж там раді? Ну так, це а чому у нас немає кому зробити? Це обласна дорога. А заїдьте на якусь вулицю другорядну, де місто саме там робить. А до речі, крім міського бюджету, да, ще ж може якось. На жаль, ні, зараз кажу, це тільки місцевий бюджет. Раніше ми просили з обласного бюджету кошти. 2 роки вже кошти з обласного бюджету не виділяються. Єдина є у нас можливість залучити обласні кошти, це депутати обласної ради, яким виділяється по мільйону, і вони можуть, ну, вкладувати в інфраструктуру любі види робіт, які вони по їхньому бажанню. От вони вкладають. Хто в дитячі майданчики, дехто в ремонт доріг. То такі вливання в обласному бюджету. Ну, скажіть, щось оптимістичне, світ в кінці тунеля. А ви сказали ж, ми працюємо, все-таки перелік вулиць, я вам зачитав, 350 вулиць, ми вже більше до 150 добираємося, це ще тільки ще травень не завершився. А по тротуарам яка перспектива? Проекти розроблені, кошториси у нас маються, все залежить від коштів. Тільки будуть організації, повірте, достатньо. Були б кошти приступені, будемо. Ну а скажіть, на виконання ці роботи, які зараз ведуться, реально, тобто немає ніяких гарантійних зобов'язань у підрядної організації перед вами як розпорядником коштів. І, тобто вони засвоїли кошти і на цьому все закінчилось. Ні, в нас на капітальні ремонти видають. Ні, капітальні, ми от зараз спілкуємося про ті ремонти, от, які вже проведені, які там через... Ну, як ви знаєте, от, ну, давайте так, я вам трошки скажу, що порівняння все ж, бо коли називаються щось так скептично... Ну, давайте не порівняння, ви кажіть, є у них... Конкретно кажу. Автобан наш Київ-Одеса, пам'ятаєте? Яка гарантія на ньому? На третій рік Житомир, Київ-Житомир, побудували на другий рік. Коли фури пішли такі, іде, от я вам правильно ви казали, іде полеміка. Ми не можемо, ну як, дорожні організації кажуть, що вони все окей, у них паспорта, все зроблено відповідно до технологій. Кажуть, що у вас, як оце ви, іде фура, температура на вулиці більше 28 градусів, це порушують вони. Роблять колійність, видавлюють, ламають. А ці кажуть, ні, це ви так плану положили. І от тут... Немає, так? Немає, да. Немає. Не говоріть багато, немає. Що немає? Ну, гарантійно зобов'язано. Ні, гарантії, ну дають. От поклали, ви казали, вулицю драгували, років 5, там гладками, ми капіталіємо. Хоч одна ямка там є? Нема. За 5 років. Зроблено. А є куди і трапляється. Нема там ямок, ви ж там їздите кожного дня тричі на день. То дійсно там нема для капітальних. Максимальний термін гарантійний, вам кажу, 5 років, який дають, і то це. А то й на 3 видавить з них це на капітальний ремонт, навіть ніхто не хоче заходити. На ямковий немає. Та не ямковий, я за капітальний. За ямковий нема взагалі, ви розумієте. От ми зараз випали. Нема поточних ремонтів, гарантій. Ви прикрутили ножку до стульця ось чи щось одламалося. Ну що зробиться? Нема таких нормативів на. Так, але треба їм, щоб сезон, щоб виходило, і вони латають. Так, може, тоді давайте дивіться, щоб за рік робити не 350 вулиць, а 50, ну нормально, щоб вони 5 років. Я вам назвав одну вулицю. За 5 років вже 250 нормально зроблено. Ви не зрозуміли. Ви мене не почули. Ні, та я вас почу. Одна вулиця, Ярослава Мудрого, довжиною 800 метрів. На сьогоднішній день, коли перерахуємо, 1,15 мільйона буде коштувати. А нам на ремонт цього виділяють 3-5-7 на рік. Як кілька ремонт. Тоді вулиць не залишиться остальних. Якщо ми не зробимо рік поточного ремонту на вулиці умовно називаю, олійниці, то через 2 роки туди вже можна нічого не робити, бо їй не залишиться нічого. Добре, на жаль, не хочу сказати, ми їх підтримуємо для того, щоб вони хоч щось асфальтобетонне покриття збереглось. Осовці, я казав, не доробляли до кінця декілька років, підіть, там вже не треба робити нічого, там вже. Крім щебьонки не залишилося. Оксана Михайлович, гравія нічого не залишилося. Але потрібно підтримувати дороги.
І перевізники ось у нас є, і їздять, і колеса не впадають, і маршрутки рухаються. Ви чого ви заїхні тільки що? Та це вони розповідають. Скажіть мені, будь ласка, а хіба немає жодної ніякої програми співфінансування з іншими бюджетами, там обласними? Там державними, розумієте, окрім того, що виділяються кошти на депутатів обласної ради. Ну хіба не може, наприклад, наша структура міська працювати? Ми подали, ось відділ економіки знаходиться, на цим потрібно працювати. Подала вулицю Монастирську, яку я тільки що називав, ми на конкурс оголосили. Подали її, прийняли успішно. На жаль, по всій Україні дороги не виграють. Дають на різні пілотні проекти. Дорог стільки в Україні, що ніхто не хоче, напевно, з ними ніякі гранти видавати, ніякі не йдуть. На жаль, ми подали, він приймає участь, один з кращих проєктів. Це одне. І те, що ви кажете, да, розділились зараз дороги, навіть на ОТГ виділяють. ОТГ – це район, я казав, служба доріг. От участок дороги, як ви сказали, от танкового переїзду і в сторону до об'їзної дороги. Знаєте, чия тут дорога, хто її робити, не як. Тут от, обласна агенція, яка... Васан, вірно. Але знову виділяють кошти, війна йде, їх катастрофічно не вистачає. На жаль, так. У мене наступне питання. Яке бачення, ваше вирішення цієї постійної зливи на зупинці Плеханова? З ледневими стоками. Абсолютно немає ніякої зараз проблеми. Ну так. Так. Тільки злива і всі пішли. Та що немає? Ні, розповідаю. Один період у нас каналізація, яка дощова каналізація, яка проходить потім на вулицю Чкалова. Був провал труби в районі КНС номер 3, це де Лубне теплоенерго знаходиться, ви бачите, там виходить дощова каналізація в наш потічок, так звана річку Луб'янську. І там був пошкоджена труба діаметром 800 мм. І тому навіть 9-поверхівка наша 27/49, проспект Володимирський, проводилось затоплення підвалу. Труба не справлялась. На сьогоднішній день її відремонтовано, зроблено. І коли зливи йдуть, не залпові, як ви бачите, навіть села, де немає лімну, я розказую елементарні речі. Труба, діаметр максимальної точки 800. Коли дощ, опади перевищують пропускну спроможність труби, через 10 хвилин, уже коли злива закінчилась, вода сходить, як ви бачите. Ну, давайте вложити тоді труби трьохметрові, колектора. На жаль, вони не розраховані на залпову зливу двохмісячну, яка випадає на протязі 20-30 хвилин. Ні одна дощова каналізація ні в Києві, ні в Москві, на жаль, не розраховується на такі потоки води. Це є державні будівельні норми, як ви казали, і по дорогах. Я не проєктант, не хочу сказати, але задавали питання. Єдине, що хочу сказати, що нам... Плануємо в цьому році зробити ще дощову каналізацію на площі Ярмарковій, але це що убезпечує, ми перехопимо воду із всього ринка, обспоживспілки, це не міський ринок, знаєте, він виходить отут, де центральний вихід, отам, де зрозуміли, все з ринку виходить вода сюди, ми її там перехопимо, зробимо два дощоприймальних колодязі, отам район, ну українські ковбаси, скажімо так, чи... Свіжина, там магазин, в тому районі і на цій стороні світлофора, де центральний світлофор, додатково ще дощеприймальні колодязі. Але хочу сказати, що вони ж знову приймають ту саму воду, яка просто бігла по асфальту, тепер ми її раніше перехопимо. І труби, коли не буде достатньо, труби ми не міняємо діаметри, не збільшуємо далі. І коли будуть залпові зливи, можливо, деяке підтоплення. Коли дощ спокійний, вільний, підтоплюють, повірте мені. Були калюжі по приймальні, так? Були калюжі. Біля каштана є проблема, де один уже основний колектор. Діаметр труб не дозволяє. Більше води поступає з неба, чим труба відводить за даний період часу. За хвилину, за годину. Це ж проста фізика. Одну трубу вливається, в другу виливається. Всі чи. Тут дощова каналізація. Якщо вона забита, так, то вже інше справа. Ви нам пояснили, чому так відбувається, ми зрозуміли. А як вирішити це питання? Ми поки що почули, що на півгодини місто повинно зупинитися. Розповідаю, що вам ніхто не запроєктує. Є державні будівельні норми. Ви ж уважно читаєте законодавство.
є розрахунок. І проєктант, от нам пропонували, так ви положіть трубу двохметрову, якщо так, ну, типа ми вас забезпечені фінансуванням. Проєктна організація. Перший ж робити проєкт, я вже показував, на першій сторінці будь-якого проєкту. Перший листочок, ГІК, це головний інженер проєкту пише. Даний проєкт виготовлений згідно діючих норм, державних будівельних норм, ніяких відхилень немає. Підпис і його гіповська власна печатка. Він несе відповідальність, що він розробив проєкт відповідно до норм. А те, що нам хочеться щось інше. Елементарного. Не, це не елементарне. Це, ну, чому в Києві не роблять метро? Ну, є розрахунок. І коли роблять, що труба повинна бути 300, то ми не можемо. А ми давайте положимо 600. Ніхто на це не розумієте. Проєктант не проєктує. Він каже, по всіх розрахунках, да, міняються ще державні будівельні норми. Залпові викиди, поміняли цей ДБН, був СНІП, строїтельні норми і правила. Ну, якраз на діаметри воно й не повіяло. Там розрахунок, скільки пробігає вода, скільки метрів вона повинна рухатись по дорогі. Це уже сточили, чи, скажімо так, упорядкували більш відповідально. А діаметри, як розраховували, скількість води, скільки... Ну, у нас є, гідрометцентр наш надає, що у місяць випадає, там умовно кажу, по різному місяцю, 30 мм опиту. От у них там є цей розрахунок, вони дивляться формулу, представляють, так, дорогенький, я тобі не запроєктую метро. От тут треть, роксу. А нам хочеться метро, бо мешкаємо за вибором. Ну, на жаль, мають те, що мають. Тут не за те, що проєктант не хоче, чи... Ну, він каже, я не можу розрахувати, а може колись. Ось як дерева, давайте спиляємо деревину, бо може вітер та звали. Ну, давайте все місто виконуємо, може буде вітер, звали, і дахи злітають, і... Не хочу сказати, що це гарно, і мені подобаються ці калюжі, дзвонки, і все, але ж, ну, повинні розуміти. А от села, де нема дощової каналізації, де нема взагалі асфальту, вроді ґрунт, чому їх залило подвали? Ні, ну, ми ж не на гірше повинні. Ні, я просто кажу, що не встигає навіть стекти вода, фізично, що кількість опадів велика. Я не про те хочу сказати, що коли воно спокійно все входить, а коли залпові такі скиди, то... Звичайно, ніяка дощова каналізація з ним не справиться. Дякую, бо в нас ще нарада про забезпечення. А скажіть, будь ласка, останнє питання. А ми взагалі колись побачимо там на сайті чи будь-де. Аби ви так питали перевізників. Про використання. Ну, перевізники сказали, що грошей немає. Я кажу, нема грошей. Будуть гроші, будуть дороги, будуть лінійки. Ви ж не перевізник. У мене до перевізника моя одна єдина моя, як була позиція, так і є. Що тільки ми маємо ту ситуацію завдяки тому, що зруйнували в свій час конкурентну боротьбу між ними. Я інше хотів задати питання, не член ради. Це була прерогатива міської ради. Тобто зараз маємо те, що так. Маємо. Чому вони не куплять 35 водіїв тримати? Ні, кондукторів, купіть 4 великих автобуси і 4 водія, і 8 колес буде тільки всього. І зразу всі видатки зменшуються. Купіть! І не нужно нам, щоб на випередки ганяли ці маршрутки, вона буде раз у півгодини. Рухатися, співали в радянські часи, їздили раз у півгодини і всі були готові взяти автобусів, нові трошки покатались, він продав. І вони продали. Візьміть у нього в кредит ті автобуси, і вони б тут би працювали. Так же, так же. І от повертаємось до мого питання. А ми побачимо колись звіт про використані кошти, скільки на яку вулицю було використано кошти. І який був підрядник? Все це а в якому розділі, скажіть, будь ласка, там. Ну, зараз не готовий, зайдете в бухгалтерію, вона розкаже, коли вивішується, як ви все це прозорою зустрічаєте. Тут є одне скликання громадської ради, може дисертацію написати з проблемних питань міста Будні. Але вирішення, на жаль, ми ніякого не бачимо і не побачимо після сьогоднішнього нашого засідання. Тому моя пропозиція така, як і була на установчих зборах. Наступний раз в такому форматі ми зустрінемося, мабуть, у вересні місяці, де послухаємо ще Олександра Миколайовича Сосну з питання підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. Більше необхідності збиратися в такому форматі я не бачу.
Ви наполягали на минулому засіданні заслухати тих, кого ми сьогодні заслухали. Я вам їх всіх запросила. Єдине, що не приїхали, не прибули на це засідання підрядники тих організацій, які виконують ямковий ремонт. Їх я теж запрошувала. Тому вирішення якось дієвості наша громадська рада не несе як такого. Якщо у вас є інші пропозиції, давайте якось будувати нашу роботу по-іншому. Моя пропозиція наступна громадська рада в форматі засідання круглого столу відбудеться в червні місяці, додатково всім повідомлю. Ще наступна громадська рада буде виїзна. Теж є певні ідеї, які я вам озвучувала на першому засіданні громадської ради. Теж повідомлю додатково. Далі продовжувати в такому форматі слухати спеціалістів профільних відділів міської ради я не бачу необхідності. Чисто для інформації кожен з вас почув. Ну, почули ви про встановлення валідаторів, почули ви черговий раз про зношеність транспортних засобів, про збитковість маршрутів і про кількість пільгових категорій. Все. Ми взяли інформацію до відома. Як нам рухатися далі, щоб наша громадська рада була дієвою? Ну, можливо, у вас є інші пропозиції, давайте обговоримо.